Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Містер Монг Маленькі Танки. І в цьому відео я вам хочу розповісти, поділитися неприємним досвідом, як я пограв на Steam Deck. А саме запустив World of Tanks Blitz. Це найгірша гра, котра взагалі запускалась на цьому чудовому пристрої. Відьмак, Forza Horizon 4, Singularity, Мітрошечка, Hollow Knight, Shovel Knight, там Hades і ціла купа всього. Rayman, все йде чудово, все оптимізовано, все гарно. Але з приводу танчиків маленьких, з приводу бліца, якщо ви грали, наприклад, на комп'ютері або на планшеті, навіть на телефоні, там оптимізація гарна. Але саме танчики маленькі на Steam Deck — це найгірша взагалі адаптація. Курва, я не знаю, хто саме займався перенесенням цієї гри на Steam Deck, але ця людина, я вам кажу, 100% тупо не грала на деці, тупо не грала. Тому що серед елементів керування ти отак от граєш, наприклад, на стіках, в тебе танчик їде, ти цілишся, або в тебе є ось такий тачпад. І саме прикол, що в тебе в прицілі також на стіках і з тачпада зовсім різне налаштування чутливості. Тобто сенсоріка в тебе скрізь різна. І якщо ти так їдеш повільно, а потім в тебе прицілі отак от все, отак от ходить ходуном, або ще щось, чесно, я 3 дні намагався тренуватися, пограти на цьому пристрої, це повна лажа, просто повна лажа. Побачите вже, як я буду страждати. Для початку, шановні, протисніть подобаєчку, бо серед україномовного контенту ще ніхто не показував, як граються танчики на деці, але я розумію, що це повна шляпа. Я навіть вам не раджу, грайте краще в якісні ігри на Steam Deck. Ну тільки не в танки, бо грати в танки на деці — це повне лайно. Приємного перегляду. І, до речі, роздільна здатність тут лише HD, тому картинка відео буде така піксельна, тому що роздільна здатність у Steam Deck маленька. Але коли ти граєш в портативі, то цього достатньо. І, до речі, в портативі танчики теж погано виглядають. В мене від нього, ну, від цієї роздільної здатності, від танчиків тупо очі витікають. Серйозно, швидко болять. Хоча Відьмак, щось ще інше граєш нормально, а танки — фігня. І так, ми на головному меню. Дивіться, коли підключаєш його, наприклад, до телевізора, то зображення зі Steam Deck зникає. То я бачу, що тут на телевізорі. Тут є такий тачпад, як на комп'ютері. Дуже незручно, буду відвертим, дуже незручно. Незвично, це просто жесть. Я не знаю, як я буду зараз грати. Я не знаю, як я буду грати. Також я не знаю, як би тут прокрутити, щоб все вийшло. Тобто, враження, ух ти ж, блін, відчуття дуже дивні. Серйозно, елементи керування тут. Якщо ти граєш, наприклад, портативі, то воно там сенсорне все працює ідеально, а тут треба розраховувати на те, що зображення-то нема. Ну так, спробуй пограй. Так, я тоді планую обрати Е100. Також, на хвилиночку, якщо що ви не знали, тут роздільна здатність менша за поточну на iPad'і, тобто тут HD екран у нас встановлений в Steam Deck. Тому супер якусь там класну роздільну здатність та якісну картинку ви в записи не побачите. Також, як бачите, тут ще є чорні полоси по бокам. З цим я нічого не пороблю. Так, можна було змінити картинку, але то таке. Я собі, напевно, трішечки звука зроблю. Гучність я собі зробив. Так, ну і ми поїхали. Елементи керування, якщо що, як на геймпаді, на стійках, їх хать. Єдине, що я, до речі, бачив, що, ну, по-перше, чогось Steam Deck жорстко пінгує лосить. Я не до 5G, я до звичайного Wi-Fi приєднався, в мене нічого на завантаженні не стоїть, але саме в танках пінг жорсткий. Пінг просто жорсткий. Це якась жесть. Слухайте, я і так тут, ну, не зовсім розібрався з елементами керування. Досить важко грається. Я тобі кажу, досить важко. Я їду, як у то Алехандро. Серйозно. Грати на Steam Deck — це якісь муки. Це просто якісь пекельні борошна. Я вам кажу, це дуже важко.
Якщо я, наприклад, запускав і проходив потрошку Singularity, да? Там ще якусь гру, у мене не було питань. У мене лише одне зараз курво питання, чому середній танк так сильно агриться Йохана Манатка. Щоб ви розуміли, я ледь роздупляюсь, що до чого. Їхать, чого він такий борзий, я тупо не знаю. Серйозно. Чого він такий борзий? Таке враження, що він, курва, знає, що я граю зі Steam Deck'у, і в мене, курва, дуже важке, бляха-муха, елементи курування. Коротше, грати неможливо. Серйозно, грати на Steam Deck – це якась параша. Я вам серйозно кажу, це якась параша. Це просто жесть, це ну просто жесть. Серйозно, воно все таке кончене. Просто, хто оптимізовував на Steam Deck танчики, я от не позаздрю. Тому що я не згадаю взагалі, щоб потім були якісь оновлення на Nintendo Switch чи на Steam Deck, де розповідали, що там щось покращили. Це звізда якась, я вам серйозно кажу, це просто жесть. Неможливо грати, в це неможливо грати. Стрес-контент. Серйозно, давайте візьмемо ще якийсь важкий танчик, спробуємо. Я думав, що якщо я візьму, ну хоча б важкий танчик, то мені буде набагато легше гратися. Я думав, що я хоч щось зможу зробити. Та де там? Дідька, каже лисого. Хлопці, ну це жесть. По-перше, так, автоприцілу нема. По-друге, треба налаштовувати саме чутливість. Тобто, ну все занадто швидко якось скаче. То не занадто. Плюс пінгуємо жорстко. Я не знаю, ну в інших іграх Steam Deck себе чудово показує. Там, Відьмак 3, Forza Horizon 4, Singularity, Мітрошечки, всі частини. Там. Ще купа всяких різноманітних ігор. Але як тільки я сідаю за танки, ну камон, це просто жесть. І до речі, оця проблема, як в будь-якому Steam пристрої, тебе найбільше, найдовше балансить. Тобто всіх вже забалансило, а тебе ні. Боже, який кончений елемент керування цей, це просто жесть. Хоч через стійки, хоч через тачпад цей сраний маленький з правої сторони. Елементи керування просто якийсь жах. Просто жах. І воно постійно пінгує. Я не знаю чого, воно постійно пінгує. Хлопці, якщо ви надумаєте грати в танки на Steam Deck, це от буде остання гра, в котру ви нормально пограєте. Серйозно. Боже, я їду прямо, мене танк кудись вправо повертає. Я їду ще кудись. Ну це жесть, серйозно. Це просто йоханий бабай, я не можу. Як в це грати, не зрозуміло. Взагалі не зрозуміло. Так, тихо, тихо. Боже, я такий, я не можу вицілити спокійно, я такий Алехандр, я не можу. Воно все в прицілі, воно просто кончене. Воно в прицілі все стрибає. Це якась трешня. Боже. Боже! Яке кончене? Це я от про керування, серйозно. Звіздець якийсь. Це просто звіздець. Як цим користуватися, я не знаю. І пінг. Подивіться на цей сраний пінг. Це просто пінг-понг якийсь. Ефір на Steam Deck? Та не за що, просто не за що. Я хотів запустити ефір на Steam Deck. Типу, запускаємо, тестуємо. Це просто тришак якийсь. Тільки фарбу подряпав. Слухайте, ну, в мене є відповідь, чому тімейти так погано грають. Вони, походу, грають зі Steam Deck. Бо, ну, подивіться на цей пінг, подивіться на ці луси, подивіться, як я влучаю. Я взагалі не влучаю. Їхать, я себе відчуваю, як ото проти кіберспірту якогось граю. Всі так навалюють нормально. Мене ще, напевно, балансить проти ПКшників. Тому всі так і нормально накидують. А я граю зі просто саніна. Це просто якась саніна. Я вам серйозно. Грати зі Steam Deck проти ПКшників з цього лайна, шановні.
Ну, вердикт такий. Якщо ви захочете запустити танки на Steam Deck, це буде найсратіший день у вашому житті. Серйозно, камон. Це взагалі негадане зручно. Гра не оптимізована, вона лагає. Пінги жорсткі. Тобто, елементи керування не найкращі. Також, зараз покажу. Тут є ще така фішка, як налаштування контролера. Ти натискаєш сюди, і тобі треба буде обрати саме той контролер, а я не можу і не... О. Дивись, обрати той контролер... Та який там... Коротше. Там з елементами керування проблеми. Тобто ті, що налаштування стандарті по дефолту, вони погано працюють. Треба заходити в Steam, настройки контролера, шукати нормальні налаштування по керуванню. Тому що то в тебе стрільба не спрацьовує, то в тебе приціл косий, то в тебе взагалі аптечки не використовуються. Повна лажа. Також ви бачили, воно все дьоргане. А чому? Тому що, можливо, або екран HD, або ще щось, я не знаю. А таке враження, що приціл в тебе з Full HD зображення, тобто чутливість, можливо, менше, більше ставити. Але коли ти їдеш, в тебе нормальна чутливість. Коли ти в прицілі, в тебе інша чутливість. На цьому на сенсорі інша чутливість. Через стіки інша чутливість. Тобто в тебе все не налаштовано. Тобто виходить, якщо ти граєш нормально собі з планшета або з телефона, в тебе все відносно більш-менш калібровка якась присутня. Тут повна срака. Ну, вибачайте за такі бої, я, якщо чесно, тренувався, я пробував грати на ньому, на Steam Deck, але кожен раз в мене зграла дупа. Зараз так само, грати неможливо, плюс ти граєш проти ПК, це повна параша. Ну, дякую, якщо хтось подивився відео це, дякую за вподобаєчку. Всім до побачення, вердикт, грати в танки на Steam Deck, повна параша.